Це самий бюджетний рецепт ковбаси, який тільки можна приготувати. Але смак у неї не перевершений. І для початку треба свинячу кишку замочити на півгодини у воді. Сало дрібненько нарізаю і обсмажую разом з цибулею до красивого золотистого кольору. За бажанням можна додати шматочки м'яса. Картоплю очищую і натираю на дрібній терці. Можна перекрутити через м'ясорубку, але на терці виходить смачніше. Додаю шкварки, трохи витопленого смальцю та спеції. У мене це сіль, приправа до картоплі, сухий часник та чорний перець. Начинку добре перемішую і набиваю у кишку. Можна скористатися спеціальною насадкою для м'ясорубки, а можна обрізати пляшку. А я взяла ось таку лійку. Набиваю кишку щільно, але з обережністю, щоб нічого не лопнуло. Запікати буду при 180 градусах впродовж 30 хвилин, але перед запіканням обов'язково роблю проколи тоненькою голочкою. За допомогою пензлика змащую ковбаску тим жиром, який виділився. А після того, як ковбаска трохи охолоне, нарізаю на порційні шматочки і подаю з улюбленим соусом. Це дуже смачно, бюджетно та ситно.